Перед Днем Дніпра херсонці влаштували акцію. Вони шукали сміття на дні річки. Організатори, учнівська екологічна команда Zero Waste School, говорять, вирішили з водолазами подивитися, що сховано під водою. Є скарби, а є такі, знаєте собі, несправжні скарби. І, на жаль, це скарби нашого сьогодення, нашої цивілізації. Ось саме ці скарби, які ми заховали на дні річки, ми хочемо сьогодні підняти і подивитися, що воно, власне кажучи, там буде. Водолази Державної служби з надзвичайних ситуацій та морської академії занурилися у Дніпро. Вони збирали сміття на дні та складали його у мішки, які потім човном доправили на берег. Дуже багато пляшок від алкоголю і є, безумовно, сміття, яке ми не можемо руками силоміць підняти. Таке сміття на даний час залишається під водою, а підіймаємо все, що можна підняти. Співорганізатори акції – колектив парку «Нижньодніпровський». Керівниця відділу еколого-освітньої роботи парку Тетяна Крючкова говорить, зараз стан Дніпра викликає занепокоєння. Причина – людська діяльність. Серйозну шкоду, говорить жінка, завдають фосфати. Хімічне забруднення, яке останнім часом збільшується, зарегульованість нашого Дніпра, це зупинення нашими каскадами водосховищ, течії природної, воно не може само очиститися, і це навантаження збільшується ще кожен рік. Обміління річок, маленькі річки, ви знаєте, остання річка, яка впадала в Дніпро, це саме з Херсону, річка Вирьовчина. На сьогодні ми бачимо її екологічний стан, там майже немає води, вона заросла, і таких річок ми втрачаємо кожен рік, і вже десятки тисяч цих річок втрачено, таких маленьких, які поповнюють цю воду в Дніпрі. Скриня багатства Херсонщини символізує те, що люди залишають після себе багато сміття, яке негативно впливає на екологію, говорить керівниця Центру екологічної інформації Херсонської обласної бібліотеки імені Олеся Гончара Юлія Тищенко. Людство, яке сусідствує з водою, на жаль, дарує багато сміття. Ось я тримаю ліки, взагалі в Україні немає куди здати прострочені ліки, і все це потрапляє або через каналізацію, або напряму потрапляє у водойми. Наші річки стають такими сміттєпроводом для моря, тому що найбільше сміття потрапляє саме через річки. На набережні школярі, учасники учнівської екологічної команди Zero Waste School влаштували екопікнік для того, щоб показати, на природі можна відпочивати, не залишаючи після себе сміття, використовуючи багаторазовий посуд. Коли ти приходиш на річку і багато сміття, не дуже приємно так бачити, і хочеться, щоб люди розуміли, що вони тут не одні. А тут багато людей відпочиває і потрібно якось розвиватися. На одній з локацій розміщені пропозиції від організаторів акції, як можна зупинити засмічення водойм в Україні. Сміття, яке сьогодні дістали з річки, піде на переробку. Ми його помиємо і відвеземо на сортувальну станцію, посушимо. Будемо мати клопіт. Нам буде чим зайнятися. Бо, бачите, мушлі, там живе хтось, і його навіть важко очистити. Сьогодні з Дніпра водолази дістали більше 20 мішків сміття, дві автомобільні шини, залишки кераміки та багато іншого. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.